Перед тим, як почати розмову з нашою наступною гостею про те, що недавно в Київ приїжджав президент Європейської ради Шарль Мішель, він повідомляв про те, що 5 травня запланована велика донорська конференція, з якої фактично і почне роботу трастовий фонд для відбудови України. Це має бути велика акція, з якої почнеться велика справа відбудови, але як вона буде відбуватися, зараз спробуємо спрогнозувати з Кірою Рудик, очільницею партії «Голос». Кіро, вітаю. Вітаю, Вадиме. Отож, 5 травня буде оця конференція, але готуватися до неї почали уже. І як ми, українці, бачимо теоретично способи наповнення цього трастового фонду? Звідки там з'являтимуться гроші? Так, давайте розбиратися. Нам потрібно зараз вже близько 600 мільярдів доларів для того, щоб відбудовувати країну. Найбільше коштів ми зараз можемо отримати з конфіскованих заморожених активів Центробанку РФ. Їх є приблизно в світі зараз 415 мільярдів, і більшість з них, це 300 мільярдів, знаходяться замороженими у Сполучених Штатах. Наразі є декілька законопроєктів в американському конгресі щодо того, яким чином, по-перше, конфіскувати ці заморожені гроші, а по-друге, як їх передати Україні. Там є декілька різних механізмів. Законопроєкти розрізняються тільки тим, хто буде потім контролювати витрачання цих коштів. Другий варіант, звідки нам взяти гроші, це, звичайно, з міжнародних інституцій. Це Світовий банк, це МВФ. Гроші, які були не витрачені з так званих, пам'ятаєте, ковідних фондів. Декілька держав не використали свої гроші. Це Італія, це Сполучені Штати, це Великобританія. І якраз зараз саме ці гроші ми розраховуємо отримати через трастовий фонд для себе в Україну. Питання залишається єдиним. Наскільки швидко можуть прийти ці кошти, на що ми можемо їх витратити і хто буде контролювати, що ми їх будемо витрачати саме так, як хочуть ці інституції, а не так, як нам самим захочеться. Кіра, тут хочу відразу уточнити. Коли мова йде про гроші Центробанку Росії, це зрозуміло. А коли гроші будуть давати інституції чи країни, це позика, яку ми повинні потім віддати, чи це буде пожертва, яка піде просто на відбудову? Від Міжнародного валютного фонду та Світового банку це точно буде позика. Під достатньо пільгові відсотки, але це вже не будуть кошти, які нам просто подарують. Всі прекрасно розуміють, що зараз у нас дуже складна ситуація і кошти нам потрібні швидкі ліквідні гроші, але просто так їх нам можуть надавати виключно приватні або, скажімо, добродійні міжнародні інституції. Світовий банк та МВФ просто так нам гроші не дадуть. Зрозуміло. Ви сказали цікавий момент, що є кілька законопроєктів у Сполучених Штатах, які різняться тим, а хто ж контролюватиме витрачання цих коштів з трастового фонду і заморожених російських активів. А які є версії? Хто може їх контролювати? Це може бути людина, яка буде призначена урядом Сполучених Штатів. Це може бути якраз очільник трастового фонду або декілька людей, які будуть в наглядовій раді такого фонду. Це також може бути додаткова новостворена організація, яка буде займатися виконанням плану Маршала 2. Так званого, бачення якого також зараз є абсолютно різним у нас, у наших європейських партнерів та і у наших партнерів в Сполучених Штатах. Питання головне, яке стоїть щодо коштів, які нам дають, це щоб ми не використовували їх на війну. Є величезна кількість юридичних та політичних обмежень, які вимагають, що все, що нам буде даватися конкретно на відбудову країни, щоб це використовувалось на відбудову країни. Звичайно, ми зі свого боку говоримо, нам потрібно перемогти, а потім все інше. І в цьому є одна з таких достатньо великих запитань щодо того, як ми спробуємо або зможемо використовувати ці кошти. Ну, а хто зі сторони України має бути присутній у цій наглядовій раді умовній трастового фонду, яка теж буде, ну, яка теж вирішуватиме, куди витрачати гроші? Україна ж теж повинна там брати участь, причому, ну, як мінімум половина голосів наших.
Так, звичайно, ми маємо мати, ну, як мінімум, половину голосів, це правда. І питання ж в тому, щоб підтримувати таку довіру щодо того, як ми будемо використовувати кошти. Ви знаєте, що наші колишні відносини з Міжнародним валютним фондом та Світовим банком, вони не славилися тим, що ми виконували всі свої зобов'язання. І зараз, не дивлячись на критичну ситуацію для нашої країни, все одно така згадка цих кроків є. Невиконання обіцянок і зобов'язань для Міжнародного валютного фонду, непризначення прокурора САП. Це ж все було для нас в минулому житті, а для наших партнерів це все відбувалося, ну, декілька місяців тому. Тому зараз наша задача буде мати чіткий план відновлення країни всередині себе і презентувати його і виконувати зі свого боку так, щоб оцей новий величезний кредит довіри, який ми маємо як держава, яка бореться за себе, бореться за демократію, бореться за можливість Європі рухатися в європейському курсі, щоб цей кредит довіри ми зараз використовували, ну, набагато ощадніше. Зрозуміло. Дуже дякую, Кіро, за те, що знайшли час для нас. Кіра Рудик, очільниця партії «Голос», була в нашому ефірі.